А от в Америці може початися гонка роззброєнь. Джо Байден проголосив свою чергову ініціативу. Він прагне повністю заборонити продаж автоматичної та напівавтоматичної зброї, запровадити обов'язкову перевірку будь-якого покупця, а виробників зробити відповідальними за наслідки неналежного застосування. Вільний продаж зброї – проблема, яка розділяє американців навіть більше, ніж політика. А що про це думають ті, хто вижив під час найбільш резонансних масових розстрілів? Дмитро Анопченко розпитав жертв гучних злочинів, про які говорив увесь світ. Звуки пострілів, як і сигнали поліцейських сирен, давно вже стали звичним інтершумом для вулиць американських міст. Саме у Штатах найбільше у світі вбивають з вогнепальної зброї. А 2020-й взагалі був рекордним за кількістю загиблих. Такого не враховує статистика. Це тих, хто під час гучних злочинів залишився живим, але тривалі роки тягне вантаж спогадів, жаху та болю. І для Сполучених Штатів це реальна проблема, адже тут, як і в Україні, так багато людей, які і досі нервово реагують, коли чують гучні звуки машин, не можуть змусити себе бути у людних місцях і не можуть повернутися до нормального життя, адже вони – жертви масових розстрілів, ті, хто вижив. Коли місі Мендо на кухні готує вечерю для родини, не спускаючи з рук маленьку дочку, вона здається звичайною домогосподаркою, як і тисячі інших в її провінційному містечку. І тільки рідні знають, чого їй коштує цей удаваний спокій. A survivor. I was 14. Я вижила, коли мені було 14. Я щойно вступила до школи Колумбайн і сиділа на уроці математики. Стрілянина в Колумбайні – одне з перших масових вбивств в американських школах, після якого країна і почала посилювати контроль над продажем вогнепальної зброї. Квітень 99-го. Двоє учнів старших класів влаштували масову бійню. До школи вони принесли близько сотні саморобних вибухових пристроїв, кілька рушниць і пістолет. We hear these loud noises. Крики, звук розбитого скла, і вони стріляють просто в нас. І я біжу, щоб врятувати своє життя. Нападники вбили вчителя і 12 однокласників, поранили 23 людини і потім застрелилися самі. Версії десятки. Але за всі ці роки ніхто так і не з'ясував їхні мотиви. Здавалося б, минуло вже 22 роки. Ще трішки і дочка Місі піде в ту саму школу. Але щоразу, варто лише згадати той день, жінку охоплює паніка. In our survivors community, somebody has mentioned... Жертви масових злочинів іноді кажуть про змученість від хаосу, коли почуття притупляються. А в мене навпаки, то апатія, то паніка, і те, й інше. І так страшно стає, коли чую про нові злочини у школах. Кейсі Джонсон багато років не відчувала правої руки. Цей страшний рубець через це плече. Слід від операції, що тривала понад 10 годин. Кейсі була старшокласницею, коли в неї влучили кілька куль під час шкільної стрілянини. Вбивця розстрілював її однокласників, і вона вижила дивом. Knowing my shot was coming next. Я знала, що наступний постріл мій. Він убив хлопчика біля мене, навів на мене пістолет. І пам'ятаю цей страшний звук пострілів. Її рятує син. Турбота про нього відволікає, але вночі постійно сниться. Як вона разом з іншими біжить, як ховається у шкільній бібліотеці, і як біля неї помирають друзі. The PTSD looked like nightmares. Вночі жахи, вдень панічні атаки. Автомобільний сигнал, і я в паніці. Бачу когось у чорному, і все. Бувало, зайду по продукти, а хтось із покупців раптом викличе безпричинний страх. Біжу додому, і цілий день не можу отямитись. Ані психологи, ані розмови з приятелями не допомагали. Виговоритися вона змогла тільки в книзі, яка стала бестселером. І несподівано відкрила Америці, як багато в країні таких, як Кейсі. Людей, яких формально не вважають жертвами, але для яких той злочин не закінчується. І якщо про шкільні розстріли вся Америка говорить, то про вуличні перестрілки згадують хіба в новинах, та й то двома словами. Ламонт Медлі постраждав саме під час такої. Темношкірий хлопець, неблагополучний район, ще підлітком він зв'язався з криміналом і одного вечора мав прийти на стрілку, коли дві банди влаштували розбірки. I can actually see the shots. Заплющу очі і одразу бачу постріли. Чую звук і відчуваю, що помру. I wish I had. Тяжке поранення було сюди, у стегно, і всі ці шрами – наслідок тієї вуличної стрілянини.
Ламонт відчуває, доля зберегла йому життя не просто так. Тож, вийшовши з лікарні, покінчив зі старими справами і пішов у волонтери. Допомагає жертвам збройних нападів і веде розмови із темношкірими сусідами, які будь-що хапаються за зброю. Вони чудово знають, із ким я був пов'язаний, але все змінив, тому й допускають у своє життя. Сюжет, як у серіалі. Хірург, який оперував містера Медлі, Джозеф Сакран, пішов у медицину, бо в дитинстві теж став жертвою масового розстрілу. 17-річним підлітком він у складі шкільної команди грав найголовніший матч сезону на стадіоні, коли маньяк відкрив вогонь по глядачах і гравцях. Я отримав сліпу кулю в шию. Як нагадування про той час, шрам, який назавжди залишиться у доктора Сакрана, і медичний диплом. Він вирішив, ким стане, щойно вийшов з коми в реанімації. Історії всіх цих людей краще за будь-які аргументи політиків. Дають зрозуміти, чому пів Америки підтримали зараз антизбройну ініціативу Байдена. Зараз 4,5 мільйони підлітків живуть у будинках, де зброя лежить на видноті. Не стане пропозиції, не буде й попиту. Вже за два тижні після чергового злочину медіа перестають про нього говорити. Але життя тих, хто був його частиною, змінюється назавжди. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ванопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».